такі види можна побачити під час просто їзди з Ніцце в Монако. Зараз садок. Якийсь тут. Très bien. Чи що ти хочеш сказати? Вау! Знай, куди йти. Йдемо вже сюди направо. Чи передає фотоапарат воду, ну вона настільки бірюзова. Я бірюзовішу ще не бачив. Ми прийшли в Монако, ви. Японський сад. Тут хтось дуже знаменитий, не знаю хто, але зробив той сад. Тут можна. Такі то діла. Ці рибки фарби. Ну, звісно, рибки такі як фразі не порівняти. Так, що ми поїдемо. Тут кінець. Кінець географа. Thank you.
ulice. Tam bude pamětní Grace Kelly, princesa Monaco. A тут нам відкривається сам монаковський поляр. Тому щось особливе я не скажу. Але так, дуже гарно, дуже чисто. Дуже класна вода, різні барні будинки. Танкери різні, чи що це таке? Хвилі дуже гарні. Ти йди нагору, а тут ліфт є, а я на ліфті поїду.